Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Час новин «Файного ранку». Акція «Великодній кошик» триває у благодійному фонді «Карітас». Сьогодні працівники «Карітасу» роздаватимуть набори малозабезпеченим та учасникам проєктів для молоді фонду. Учора роздали 190 продуктових наборів. Як це було, дивіться у сюжеті. Стартує благодійна акція «Великодній кошик». Її організовує фонд «Карітас». Близько 200 пакунків роздадуть працівники фонду. Віктору Захарченку 14. Він учасник проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю в Україні». Хлопець показав, з чого складається його продуктовий набір. Олію, або на фасу, сік, дали пачку сарделів, щоб реально сказати. Ковбасу. Сік, ковбасу замість гранат. Сир та яйця. Марії Кривецькій 69. Жінка розповіла, звертається в Карітас за допомогою протягом 25 років. Я пасочку найбільше, яєчко, ковбаска і сік. За словами соціального педагога Карітасу Аліни Муц, собівартість кожного продуктового набору – 250 гривень. Напевно, що десь 3 тижні тому вже проходила реєстрація, реєстрували користувачі благодійної їдальні, працівник їхній. І ну, всі які люди, особи, які входять в наші проекти, вони були залучені в дану акцію. Ой, фіцьки! У нас ще є проекти «Мобільна робота з молоддю», туди ми віддаємо 70 пакетів, 120 сюди на благодійну їдальню, 10 пакетів для дітей з інвалідністю у нас також є проект, і ще на один проект здається 15. І разом ми формуємо 300 кошиків. Директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук розповів, хто долучився до збору коштів. Напередодні Великодніх свят ми завжди стараємося через допомогу наших благодійників, постійних жертводавців, також місцевих підприємців чи підприємців з району, а також за допомогою наших священників нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, які живуть в сільській місцевості, власне, формувати ці великодні пакунки. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Акція триватиме 2 дні. За цей час працівники «Карітасу» роздадуть 300 продуктових наборів. Цю акцію благодійний фонд проводить упродовж 20 років. У грудні 1994 року було засновано благодійний фонд «Карітас» у Тернопільсько-Зборівській єпархії Української греко-католицької церкви. Зараз у фонді працює 30 людей, які отримали кваліфіковану підготовку, повідомила соціальний педагог «Карітасу» Аліна Муц. Пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанують біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань, що у Парку національного відродження у Тернополі. Мітинг «Реквієм» розпочнеться о 10-й годині. Такі заходи відбудуться у всіх районах області. У навчальних закладах краю проведуть уроки пам'яті «Пам'ять Чорнобиль», а також зустрічі з учасниками ліквідації наслідків аварії, розповів начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шергей. У звичному режимі 28 та 29 квітня курсуватиме громадський транспорт до кладовищ на вулиці Миколинецькій та у Підгородньому. До кладовища, розташованого неподалік Довжанки, ведуть додатковий маршрут номер 32. Автобуси їздитимуть щогодини, повідомив начальник міського управління транспорту, комунікацій та зв'язку Ігор Мединський. Що стосується кладовища, яке знаходиться по вулиці Миколинецькій, то жодних додаткових не буде, тільки будуть працювати маршрути 5, 5А, 8, 18 і також 8 тролейбусний згідно розкладу робочого дня. Що стосується кладовища в селі Підгородні, то буде дійсно курсувати додатковий маршрут 1А, а також будуть курсувати автобусні маршрути 11 і 27, і 32 буде курсувати через кожну годину до кладовища по вулиці, по напрямку Львова в Довжанці. 32 розклад буде біля магазину Львів по вулиці Львівській, ну, те, що поруч нашого ТНЕУ університету.
За словами Ігоря Модинського, через зниження пасажиропотоку у вихідні та святкові дні на міських маршрутах працюватиме 55-60% громадського транспорту. У Тернополі репрезентували книжку про ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській АЕС та їх спогади. У виданні розповіді майже 100 ліквідаторів аварії з різних районів Тернопільщини. Першим упорядником книги є Микола Ротман, який помер 18 березня 2016 року. Також упорядником є його донька Надія Ротман. Редактор книжки – Володимир Барна. Це десь почалось років 7-8 тому. Ось. Ну, він зразу розумів, що це буде дуже велика об'ємна робота. І, ну, в принципі, я в той час не так долучалась до того, більше брав участь мій брат. Тобто він також допомагав батькові. Вони їздили по районах і брали інтерв'ю в інших чорнобильців. Це, можна сказати, навіть сімейне, бо я вже, фактично, моя роль була вже після смерті батька, коли я вже там допомагала більш дизайнеру, коли версталася книжка. До роботи над цією книжкою я залучився вже після того, як світлої пам'яті Микола Ротман пішов у засвіти. Він всі матеріали, це його ідея, він зверстав десь до третини книжки. А вже опісля я робив те, що мало би вже зробитися як фундаментально, як книжка має виглядати, що, до чого, розділ і так далі. Тут є і спогади, тут є і біографії, тут є і хроніка, але вона вся пов'язана із тернопільським пластом людського сегменту. Тобто всі ті майже 3000 чорнобильців, які ще десь живуть, ще десь діють на Тернопіллі, вони зібрані, це вже як книга реквієм, книга пам'яті. Що тут викладено в моїх спогадах? Я спочатку почав виклад матеріалу із того, коли я був обраний головою спілки чорнобильців в 91-му році ще. От, і я розказав, як вона створювалася. Створювалася досить цікаво. Це був переломний період. Це період якраз набуття Україною незалежності. От. І яке було відношення до чорнобильців? Ну, скажу вам, щиро і відверто, відношення було тоді дуже добре. Книжка вийшла тиражем 500 примірників. Її профінансували з обласного бюджету та спонсори, каже голова Тернопільської міської організації «Інваліди Чорнобиля» Олександр Деркач. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.